Ви розумієте, благодать – це просто. Коли ви прикликаєте ім'я Ісуса Христа, коли, значить, ви приходите до Христа, Він каже, прийдіть до мене, спраглі і голодні, змучені, знедолені, прийдіть, і я напою вас, Він дасть вам життя, ці ріки живої води. Якщо ви покличете Його в своє серце, Він же ж написано стукає в ваші серця. А як? Та устами ми відкриваємо своє серце. Я відкриваю своє серце, Ісус, для тебе. Як все просто, алілуя. Чому цьому перечити? Це ж благодать Господа. І ти по вірі отримуєш. Тобі не потрібен цей закон, ритуал, цей дитяче охрещення, бо ти кладеш свою дитину під прокляття, навіть не розуміючи цього. З цього починається християнство. Ви повинні про це знати. Благодаті завершеним ділом нам дано і що зцілення. Якщо ви повірите, що Христос взяв ваші немочі і хвороби і поніс на хрест, і його ранами ви зцілені, це не говориться про те, що ви будете постійно повторювати 100 разів це. Вам треба повірити в це. А щоб повірити, вам треба очиститися від того всього каміння, яке заложено у вас, чуєте? На дорозі, щоб не пустити вас до Христа. І ви спіткаєтесь часто не об це каміння, а через Ісуса Христа, не приймаючи Його Слово. І тому ви не можете зцілитися. Ісус сказав, покладіть руки на хворих. Ви хочете зцілення? Добре, поклади, але ви хочете далі піти і поклонятися закону, поклонятися тим ідолам, вертатися назад, а Христос сказав, бережися, щоб гірше тобі не було. І Він застерігає нас. Благодать – це перемога Христа. Ісуса Христа на Христі. Алілуя. Закон. Закон – це ваша поразка. Ви будете його виконувати, і все рівно хоч раз та й не виконаєте. А це означає, що ви попадаєте під прокляття, вічне прокляття. Бо не виконавши хоча б одну з заповідей один раз, другого шансу вам не дано. Закон тебе засудить. І закон є для того, щоб судити. А Христос прийшов, щоб простити і не згадувати нам гріха.